Доброго ранку. Новини відкривають новий інформаційний день. Мене звати Аліна Ященко, і одразу до новин у регіоні. Бойовики влаштували провокацію на КПВВ Майорське. Після закриття контрольного пункту в'їзду-виїзду вони пропустили 46 людей через свій блокпост. Близько 19 години люди доїхали до українського нульового блокпосту. Аби не залишати людей ночувати в сірій зоні, прикордонникам довелося відновити роботу КПВВ та пропустити людей на територію, контрольовану українським урядом. Нагадаю, що зараз пункти в'їзду-виїзду працюють за зимовим графіком з 8 до 17 години. Скажите, пожалуйста, во сколько вас пропустили вот с блокпоста ДНР? 17:15 мы сели в автобус. Да. То есть вы знали, что уже на подконтрольной территории Украины пропускные операции закончились? Нет, сам водитель сказал, что нас пропустят. До полшестого. До половины шестого, да? Говорили до половины шестого. Это вам говорили так на Горловке? Да. Да. Понятно. Мы сели, да и поехали. Бійцю з Львівської області Михайлу Вілялі волонтери подарували авто. Так вони здійснили мрію військового, який після поранення не може ходити. Вчора у Яворові Михайлові передали автомобіль. Як це було, бачили і наші кореспонденти. Сьогодні у Яворові друзі та волонтери Михайла Лялі зібралися, щоб вручити йому ключі від автомобіля. Це саме те, що для вас переїхати, наприклад, із Львова в Київ, там, чи поїздом, чи маршруткою. Якщо б не було, наприклад, поїздів чи маршруток, ви б ходили пішки. То для мене те саме. Приблизно рік тому. До мене зателефонував такий дядько, як Петро Шот. Я йому сказав, один момент такий був, я йому сказав, я не маю чим добратися, тому що батько не завжди мене може возити, або мама. Він сказав, ну давай зробимо таку справу, придбаємо тобі автомобіль. Щоб купити Михайлові автомобіль, оголосили збір грошей. Я починав з 1000 гривень своїх, кажу, я стартую і результат. І потім було там транші з Сан-Хосе Америки, це було два транші $1000. І ще там двоє людей дали $1000, по $1000 і решта всі дрібні суми. За 3 місяці зібрали $4300. За ці гроші купили автомобіль. Батько Михайла каже, такий автомобіль – мрія сина. То, що ми маємо машину, маємо на механічне керування, закордонна реєстрація, то треба було його постійно возити. Зараз він може сам все робити. Сьогодні Михайлові вручили ключі. Легше. БМВ штурвал і гусянки, а тут руль, тепло, печка є, фари є хороші. Тут все є. Це тормоз попереду, а ззаду газ. Катерина Садловська, Роман Гнатишин. На цьому у мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті suspilne.media та на сторінці у Facebook. Бажаю вам гарного робочого дня. Зустрінемося у цій студії о 8 годині.